Від народження ідеї до її реалізації минуло 2 дні. Офіцер групи інформації та комунікації військової частини 3039 Національної гвардії майор Віктор Безверхній побачив кліп українського гурту «Хочу ще». Зв'язався з його учасниками та отримав дозвіл на використання матеріалу для каверу. Ідея прийшла абсолютно випадково. Одного вечора я вдома переглядав цікаві відеоматеріали на інтернет-ресурсі YouTube і випадково натрапив на дуже гарний кліп групи «Хочу ще» «Тополя» на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Я скажу так, воно мене так сильно зарядило, що от в голові відразу ж з'явилася ідея зняти от на їхньому прикладі такий от матеріал і бути в цьому дуже сильно креативним. Гурт для виконання пісні Віктор Безверхній зібрав за добу. Це 4 військових Національної гвардії і журналістка Національної суспільної телекомпанії, ведуча ранкового ТВ-шоу «Новий день» Олена Клепа. Вчора прийшло повідомлення, вас турбує Нацгвардія, ви не можете просто нам відмовити, дуже класний проєкт, і сьогодні я вже співаю. Тобто, ну це круто. Я була не зовсім впевнена, що в нас щось вийде, але вже після того, як ми записали відео, я бачу, що все ж таки з цього може вийти щось дуже круто. Учасники імпровізованого гурту зустрілись сьогодні. До запису на відео 30 хвилин. Це вся репетиція. Дев'ятнадцятирічний солдат строкової служби Михайло Ганжа 3 роки тому вперше взяв гітару у руки. Сьогодні його дебют. У подібних проєктах раніше участі не брав. Говорить, трохи дивно, вірш Тараса Шевченка не читати, а співати. Мене надихає творчість українських письменників, а зокрема Тараса Григоровича Шевченка. І тому в музиці покласти його вірші і заспівати – для мене велика честь. Ігор Коваль – інструктор з фізпідготовки у військовій частині Національної гвардії. Ніч на вивчення акордів та слів. І сьогодні він теж дебютує у проєкті. Я б ніколи не подумав, що можна зробити вірші такого знаменитого поета таким чином, покласти їх на музику і заспівати. Запис візуальної частини проєкту тривав у клубі «Рокхата» абсолютно безкоштовно. Аудіо записували в радіостудії ЮА «Українське радіо Миколаїв». Не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого мати батько, як чужі люди. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знаєте, дівчата? Автор ідеї Віктор Безверхній обіцяє, готовий кліп розмістить на YouTube до неділі 3 березня. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.